Запоріжці, я хочу нагадати, що ті з вас, хто безкоштовно прихистив у себе вдома внутрішньо переміщених осіб, мають право на компенсацію комунальних послуг. І вже з 1 жовтня сума цієї компенсації збільшилася вдвічі і становить 30 гривень на одну поселену людину на день. І залежно від того, до якої соціальної категорії відносяться люди, яких ви розмістили у своїй оселі, або залежно від їх кількості, компенсація виділяється або з резервного фонду держбюджету, або за рахунок коштів благодійних організацій, або за рахунок громадських об'єднань. На сьогодні вже більше 2000 запорізьких родин прихистили у себе понад 6 тисяч людей. Належна їм компенсація нараховується щомісячно, і загальна сума компенсації за увесь період перевищує 8,5 мільйонів гривень. Майже 6,5 мільйонів має бути відшкодовано за рахунок благодійних організацій, і ці кошти вже профінансовані повністю, а решта має відшкодовуватися за рахунок держбюджету. І ця сума вже профінансована майже на 70%. Я хочу подякувати усім запоріжцям, які не залишились осторонь і прихистили в себе людей, що вирвалися з окупованих територій та з гарячих точок. Ви дійсно люди з великим та добрим серцем. Зараз у кожного з нас свій фронт. І разом ми обов'язково переможемо. А зараз віримо в Бога, молимось за Запоріжжя і дякуємо Збройним силам України. Тихої всім ночі.